Спочатку напав на таксиста, а потім пересів за кермо автомобіля та скоїв ДТП. У лимані чоловік скоїв подвійний злочин. Подробиці події далі. О 3-й годині ночі до АЗС у селищі Яцківка прийшов водій таксі з численними пораненнями, який попросив надати допомогу та викликати поліцію. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що близько половини третьої ночі до АЗС прибіг закривавлений водій таксі та повідомив, що на нього напав пасажир, після чого автомобіль потрапив у ДТП. До місця події прибули співробітники поліції лиману. Поліцейські з'ясували, що таксист віз чоловіка та жінку до селища у Харківській області. Раптово чоловік дістав ніж та почав погрожувати водію. Зловмисник вимагав, аби він пересів за кермо. Нападник був у стані алкогольного сп'яніння та, не впоравшись із керуванням, перекинув автомобіль. Пасажири після аварії втекли, а водій таксі поспішив за допомогою. Їхали, коротше. Потім я скорость придавив. Придавив скорость там кілометрів 120, мабуть, або 110. Ну, я не бачив. І в повороті мене закинуло, коротше, на другу. Коротше, закинуло. І нас перевернуло. Зловмисника та його знайому розшуковці затримали за кілька годин після виклику поліції на околиці селища Яцківка. Як виявилось, що нападником є 18-річний мешканець міста Балаклея, як раніше вже судимий за угон. Відділом поліції розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 289. Зловмиснику загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.